17 мільярдів доларів виплатять три найбільших тютюнових компаній у Канаді людям, які постраждали від куріння. До цього їх зобов'язав апеляційний суд Квебеку. Груповий позов проти компанії передали понад 100 тисяч їхніх клієнтів ще 2015-го. Вони нарікають, що були погано поінформовані про шкідливість куріння, тоді як тютюнові компанії чітко усвідомлювали всі ризики, пов'язані з цією згубною звичкою. Тепер кожен позивач зможе отримати щонайменше 24 тисячі доларів. Сума залежатиме від тяжкості хвороби.